Вітаю! Для вас працює редакція новин «Обозріватель». Мене звати В'ячеслав Буткалюк. І далі я вам розповім, як живе Україна на 61-й день з моменту повномасштабного вторгнення країни-агресорки Росії на нашій території. 700 мільйонів доларів на військову допомогу пообіцяли посланці Байдена, яких сьогодні президент України Володимир Зеленський зустрічав у Києві. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін підтвердили, що, поміж іншого, Сполучені Штати продадуть Києву боєприпасів на 165 мільйонів доларів. Сьогодні в Києві в такий дуже відповідальний, важливий момент для нашої держави. Дуже дякуємо, що Сполучені Штати Америки дійсно допомагають Україні. Хочу подякувати і від себе особисто подякувати президенту Байдену за його особисту підтримку України. Крім цієї допомоги Україні, ми іще обговоримо із президентом Сполучених Штатів деякі питання щодо того, що іще ми можемо зробити для української держави. Пане президенте, український народе, ви повинні знати, що ми на вашій стороні і будемо продовжувати робити все, щоб ви досягли успіху. Як ще один знак нашої прихильності, то до Києва повертається посольство Сполучених Штатів. До української столиці воно вже повернеться цього тижня. Новим послом Сполучених Штатів в Україні буде Бріджит Брінк. Я дякую, що і ви на це згодні, пане президенте. Вона буде чудовим послом. Крім цього, ми оголосимо військову фінансову допомогу. Після перемовини з президентом Зеленським держсекретар Америки Ентоні Блінкен висловився, що його надихає стійкість українців перед лицем жорстокої загарбницької війни Путіна. Суть така. Ми знаємо, що суверенна та незалежна Україна буде існувати набагато довше, ніж Путін. Сьогодні у районі залізничного вокзалу у Коростені Житомирської області пролунав вибух. Повідомив про це міський голова міста Коростеня Володимир Москаленко. Ще 5 залізничних станцій на Заході і у центральній Україні також потрапили під обстріли окупанта. Як повідомляють журналісти видання «Обозріватель», через атаку російських окупантів затрималося щонайменше 16 пасажирських поїздів, зокрема на напрямках Шепетівка-Козятин, Жмеринка-Козятин і Козятин-Фастів. Оперативне командування «Захід» відзвітувало, що Збройні сили України відбили у окупанта щонайменше 5 населених пунктів на Миколаївщині. Українські військові контролюють території, що розташовані біля адмінкордону з Херсонською областю. На Херсонщині ж, яку наразі окупували російські військові, ситуація вкрай напружена. На тимчасово зайнятих територіях України російські окупанти вводять заходи, що обмежують права і свободу мирних жителів, зокрема свободу пересування. Населені пункти, що готуються до проведення псевдореферендумів, закриті для в'їзду та виїзду. Також на Херсонщині окупанти вдаються до провокацій. Солдати російської армії чіпляють до танків прапори України і обстрілюють з них населені пункти. Так, на околицях селища Грозове на Херсонщині виїхали танки окупантів з українськими прапорами. Ця демонстраційна колона рушила в напрямку селища Молодецьке. Таким чином, ворог намагається зімітувати присутність підрозділів Збройних сил України на окупованих ним територіях. Оборона Маріуполя виснажила багато російських підрозділів та знизила їхню боєздатність. Про це повідомили у розвідці Міноборони Великої Британії. Кажуть, російські військові не мають достатньої матеріально-технічної та бойової підтримки. І попри незначні успіхи окупантів у деяких регіонах Донецької і Луганської областей, Росія не досягла прориву, додали британські розвідники. З моменту повномасштабного вторгнення на територію України російська армія вбила 215 дітей. А постраждали більше 600. Про це повідомляється у телеграм-каналі Офісу Генерального прокурора. Ці цифри не остаточні, оскільки триває встановлення фактів тортур і вбивств у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Захист від ворожих куль. Майже 1000 бронежилетів від міжнародних партнерів отримали українські поліцейські, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії.
Представники Міжнародного штабу допомогли українцям і надали для потреб Національної поліції України гуманітарну допомогу загальною вартістю 10 мільйонів. Безпосередньо це Харківська область, Луганська область, Донецька область, Херсонська область. Тобто поліцейські будуть забезпечені даними бронежилетами для самозахисту. Співпраця з Міжнародним штабом допомоги українцям для нас, для Національної поліції, дуже важлива, тому що ми співпрацюємо в декількох напрямках, в тому числі і для захисту наших поліцейських. Сьогодні ми передаємо 500 плит, плюс кілька десятків готових бронежилетів, плюс розгрузки, тепловізори. Ми вже відправили на даний момент більше 600 тонн гуманітарної допомоги. Математика війни. 1 місяць бойових дій дорівнює як мінімум 3 місяцям розмінувань. Про це заявляють українські сапери, вкотре наголошують, найближчі кілька місяців ходити та їздити польовими та лісовими дорогами небезпечно для життя. Лише на Житомирському напрямку залишається нерозмінованими близько 70% територій, а в ДСНС додають небезпечно на більше ніж 300 квадратних кілометрів України. Щодня вилучається та знешкоджується в середньому від 2 до 6 тисяч вибухових предметів. Тож бережіть себе, залишайтеся із редакцією новин «Обозріватель», підписуйтесь на наш YouTube канал, аби першими бачити оновлення. Побачимось завтра.